Тиждень на Хмельниччині розпочнеться із відчутного потепління. Температурні показники сягнуть позначки 10 теплих градусів. Однак тішатиме весна теплом недовго. Уже в другій половині тижня стане прохолодніше і прийдуть затяжні дощі. У вівторок, 3 березня, буде хмарно із проясненнями. Вдень стовпчик термометра показуватиме плюс 13. Ще тепліше, плюс 16, прогнозують 4 березня. Середа буде сонячною та безвітряною. Наступні два дні, 5 та 6 березня, дощитиме. Посиляться опади увечір п'ятниці. Температура повітря у ці дні прогріється до плюс 8, плюс 10. На вихідних в область прийде відчутне похолодання. У суботу до обіду йтиме невеликий дощ. Температура повітря опуститься до плюс 6. В ніч з суботи на неділю зима знову нагадає про себе снігом, який вдень перетвориться на сніг із дощем.